apostolul starșii bulețiușeni, oteci Petro Charles. Noi am avut seminarii, de eu și nu de zeci, fără de simt de ce drog. Ale bu, vinsă, dar și-o cădău o lască bună. La evitare te slavă bună. No, dar ale de noi, vinsă, dușă, taki zaide, jak to сказати, хоча б мостики років і різниця віку була така велика, але ми так, якось так були дуже близькі до нього. Ну, по іспити. Знаєте, звичайно, вже повернувши там з університету, пішов до отця Петра Чауса. Отче, я на тим такий там богословій дістав 9, а 10 була найвища, я 9 дістав. Бо ласка Божа. Ну, але більше приходив другий, ой, отче мій, так якось не пішло, я тільки дістав 4. Ласка Божа. Та ласка Божа того другого дуже звучало його подивило. Але отець дуже щиро то казав. І знаєте, навіть я слухаю цю пісню, я собі пригадав отця Чауса. Ласка Божа, за все була ласка Божа. І так треба. Дьому то було, то не тільки була пісня в нього. Він то дуже так щиро, серйозно казав, ласка Божа. Я так, і навіть коли ми, ну, нас вже тепер лишилися жмінка, але коли я ще був в Америці останній раз, зустрів своїх товаришів і каже, пригадуєте отця Чауса? Ласка Божа. Всім зразу знали, ласка Божа. Та гарна пісня, дуже змістовна пісня. Добре, браття, ви так той, працюйте тут. Що пізніше з тим всім зробимо? Хочемо ще вам заспівати. Прошу, та не тільки раз, ще можна і два, і три. Дуже радо, прошу. Признайся мені, звідки тебе ті чари, я без тебе всі дні, у полоні печалі, може десь у лісах. Дуже гарно.
ще наступне.